Дорогі мої друзі, дорогі мої тернополяни, від усієї душі вітаю нас цим святом. І слава Богу, що воно відбувається. У далекому 2000 році я з великою радістю і з великою пошаною віднеслась до величезної, красивої ідеї Сергія Миханчука, незмінного директора фестивалю, батька усіх дітей, талановитих і творчих, які тільки приїжджали за ці 12 років, віднеслась до цієї ідеї проведення у Тернополі фестивалю. Тоді він був обласним, потім він став всеукраїнським. І зараз він великий і красивий, міжнародний. Слава тобі, кришталевий Жайворе! Я вітаю вас усіх! Дякую вам, дякую дуже! І від усієї душі хочу сказати наступне. Колись Сергій сказав, якби не ти, не було би фестивалю. А я хочу продовжити. Незважаючи на те, що величезна його заслуга у тому, що нині відбувається і за всі 12 років сталося, я хочу сказати, а я дуже рада і дуже вдячна, що у нас, у вас, дорогі мої колеги, є міський голова Сергій Надал, котрий підтримав, підняв цей фестиваль і тримає дуже-дуже обережно в своїх руках. Велике спасибі і вам, Сергію Віталійовичу. Святом усіх вас! Ольга Володимирівна, що ж, мусите виконати почесну місію нагородження дипломатів, і до вас в компанію ми запрошуємо ще одного члена журі на цей раз. Альону Фоломйову. Альона, будь ласка. Отже, дипломантами фестивалю конкурсу «Кришталевий Жайвір» 2012 року у першій віковій категорії стали Анастасія Легонова, місто Раваруська. Ваші оплески. Ваші аплодисменти, Анастасія Леонова. Чекаємо на сцені ще одного дипломанта. Нікіта Шварцкоп, місто Тираспіль. Дипломантом фестивалю «Кришталевий Жайвір» 2012 стає Олександр Лівіцький, місто Кам'янець-Подільський. У першій віковій категорії дипломатом фестивалю конкурсу «Кришталевий Жайвір» став Даніель Симсічко, місто Ужгород. Спеціально для фотографій. Дипломантом фестивалю «Кришталевий Жайвір» стає Анастасія Завадська, місто Нетішин. У другій віковій категорії дипломантами фестивалю конкурсу «Кришталевий Жайвір» стали Марина Кривинчук, місто Березань, Київської області. Стала Яна Блащук, місто Луцьк. Ваші аплодисменти. Вітайте ще одного дипломата фестивалю. Ірина Векслер, місто Ужгород. Дипломантом стає тернополянка Наталія Гречин. Вітаємо з дипломом фестивалю конкурсу «Кришталевий Жайвір» Олександру Кирянчук, місто Кременець. Дипломантом фестивалю «Кришталевий Жайвір» стає Ангеліна Карпус, село Мала Рача Житомирської області. Ми обов'язково передамо Ангеліні цей подарунок і диплом фестивалю конкурсу. Також вітайте ще одного дипломанта фестивалю конкурсу «Кришталевий Жайвір»
Олену Гернегу, місто Вінниця. У третій віковій категорії дипломантами стали Іван Маснюк, місто Івано-Франківськ. Дипломом фестивалю конкурсу «Кришталевий жайвір» нагороджується Анастасія Шміц, місто Дружківка, Донецька область. Дипломом дипломанта нагороджується Андрій Денько, місто Самбір. Диплом фестивалю конкурсу «Кришталевий жайвір» отримує Діана Карван, місто Львів. І ще одна львів'янка стає дипломантом конкурсу – це Валентина Яремчук. Вітайте! До когорти дипломатів фестивалю конкурсу «Кришталевий жайвір» приєднується Анна Кудряшова, місто Біла Церква Київської області. Дипломантом стає Катерина Чеснова, місто Харків. Диплом міжнародного фестивалю конкурсу дитячого та юнацького пісенного мистецтва «Кришталевий жайвір» вручається Марті Стецько, місто Тернопіль. У четвертій віковій категорії дипломантом стають Ярина Романів, місто Львів. Ваші аплодисменти. Дипломом нагороджується Дар'я Тилипченко, місто Харків. Ваші оплески для дипломанта Карини Залузької з міста Володимир-Волинський. З радістю диплом фестивалю конкурсу «Кришталевий жайвір» вручаємо Мар'яні Чорній з міста Біла Церква. Дипломантом стає Микита Ліхтін, місто Харків. Ваші оплески. Ну і ще один диплом у четвертій віковій категорії отримує Катерина Байрах, Тернопільська область. І ще одна категорія носить назву «Вокальні групи», і в ній дипломантами стає вокальний дует Анастасія Поліжанова та Аліна Галатонова, місто Тирасполь. Дівчатка, обов'язково передамо наш диплом і ці хороші приємні подарунки. І дипломатом стає ще один дует. Дует сестри Семикос, місто Біла Церква. І цей подарунок обов'язково.
обов'язково передамо до етого сестри сел. А, є, дівчатка. Вітаємо вас. Також у фестивалю «Кришталевий жайвір» рік від року з'являються певні спеціальні призи, спеціальні відзнаки. І цьогоріч спеціальною відзнакою приз глядацьких симпатій найкрутішому, або ж російською самому крутому, ми вручаємо Нікіта Шварцкоп, місто Тераскове. В нелегкій боротьбі вибороли учасники першої вікової категорії Діана Бубрівець, місто Тернопіль. Третя премія фестивалю конкурсу «Кришталевий жайвір». І не забуваємо про фото на згадку обов'язково. Третю премію у першій віковій категорії отримує Анастасія Лоскот, місто Харків. Третьою премією нагороджується Наталія Казмірчук, місто Тернопіль. У другій віковій категорії лауреатом третьої премії фестивалю конкурсу «Кришталевий жайвір» стали Людмила Турко, село Криниця, Тернопільська область. Третьої премії Віталія Грицак, СМТ Коропець, Тернопільська область. Лауреатом третьої премії другої вікової категорії став Даніїл Трок, село Петрівське Київської області. Категорія, третя премія дістається Ілоні Дядьо, місто Тернопіль. Також з третьою премією фестивалю конкурсу «Кришталевий жайвір» ми вітаємо Катерину Рибак, місто Нововолинськ. Третьою премією в третій віковій категорії нагороджується Марія Соломія Жекало, місто Калуш. У четвертій віковій категорії лауреатами третьої премії міжнародного фестивалю конкурсу «Кришталевий жайвір» стала Віра Поліщук, місто Нетішин. Прекрасних, але однакових фотографій буде на завтра в контакті. І чомусь мужчини мовчать, не аплодують такій чарівній дівчині. Друзі, активніше підтримуйте учасників і лауреатів. Третя премія, четверта вікова категорія. Нею нагороджується Зоряна Безпалько, місто Тернопіль. Третю премію отримує Марія Тарасюк, місто Харків. Третю премію у четвертій віковій категорії отримує, я переконана, прекрасна вокалістка, але без триденної підготовки з вимови її імені, прізвища і місця я не зможу. Вручаю тобі. Йоанна Комаромі, місто Фегердьормос, Угорщина. Вітайте!
До речі, вперше за стільки років на фестивалі «Кришталевий Женір» представлена Угорщина. Ну і ще один лауреат третьої премії у четвертій віковій категорії – Андрій Дуб, місто Львів. Ну а тепер зараз будемо аплодувати номінації вокальні групи, зокрема, лауреатом третьої премії став ансамбль «Ліра», місто Тернопіль. Ваші оплески. Не забуваємо робити такі прекрасні фото із учасниками другої, точніше, з учасниками, які отримують другу і першу премію, а ми дякуємо нашим прекрасним помічницям, дозволимо їх назвати пані так Світлана, сьогодні. Пані Світлана, пані Галина пливуть просто по сцені. На зміну їм запрошуємо сюди Ігоря Крохіна та Ірму Гвініашвілі. Вітайте! Пане Юрій Крохін, пані Юма. Друга премія. Перша категорія. Її отримує Руслана Мороз, місто Дунаївці, Хмельницька область. А також другу премію у першій віковій категорії отримує Інна Шишурак, місто Івано-Франківськ. Ми переходимо до другої вікової категорії, і лауреатом другої премії в стволі конкурсу «Кришталевий Женір» стала Марія Гоці, місто Рава Руська. Також з другою премією фестивалю вітаємо Мар'яну Щербак, місто Біла Церква. А Мар'яна в нас ціляга. Також надзвичайно приємно вручити другу премію дівчинці з незвичним для України іменем. Вітайте! Друга премія у другій віковій категорії – Ванеса Стойко, місто Виноградів. У третій віковій категорії другу премію фестивалю конкурсу «Кришталевий Женір» отримує представниця Молдови, місто Кишинів, Аліна Сорокіна. Вітайте оплесками володарку другої премії у третій віковій категорії Каріну Мельник, місто Луцьк. І також ми з великою радістю вручаємо другу премію фестивалю конкурсу «Кришталевий Женір» у третій віковій категорії Дмитру Хвостенко, місто Львів. Премія у четвертій віковій категорії. Ні, ти забирай, забирай. Пригодиться. Отож, друга премія у четвертій віковій категорії дістається «Читаю і купаюсь у красі слів». Мбані Амона Еліна Альфонс, місто Вінниця. Продовжуємо купатись. Вітайте, друга премія, четверта вікова категорія. Юлія Сидорук, місто Острог, Рівненська область.
І ще одна, друга премія фестивалю конкурсу «Кришталевий жевір» потрапляє у руки Ольги Гаман. Селовашківці, Чернівецька область. Ваші обласки, будь ласка, не скупіться, не шкодуйте, вони їх заслужили, повірте. Що ж, ми переходимо до другої премії у номінації «Вокальні групи». Підведусь, скажу, що до того це місто вже славилося своїми вдалими дуетами. Отож, друга премія дістається місту Нетішин та вокальному дуету «Даша і Маша». Ну і за неймовірну етніку, за чарівний голос ми вручаємо другу премію і дякуємо за їхній виступ вокальному дуету сестер Анни і Ангеліни Карпусь, село Маларача, Житомирської області. Вони зараз відсутні, але ми їх вітаємо, обов'язково передамо другу премію і подарунки, які приготували для них. Ну що ж, дякуємо членам журі. Ірма Гвініашвілі та Юрій Крохін. Ну що ж, а зараз настав час оголосити учасників, які вибороли першу премію кожен у своїй віковій категорії. І для цього я запрошую сюди Олександра Смика. Та Лідію Михайленко, голову журі. Перша премія фестивалю конкурсу «Кришталевий жайвір» 2012 року у першій віковій категорії дістається Анастасія Андрійченко, місто Вінниця. Ваші обласки, Анастасія Андрійченко. У другій віковій категорії лауреатом першої премії фестивалю конкурсу «Кришталевий жевір» стала Софія Злотник, місто Київ. Перша премія у другій віковій категорії дістається також Софії Терлецькій, місто Бурштин. Не вперше Софія на кришталевому жайворі і не вперше з хорошим результатом. Весела, завжди чарівна, усміхнена, жартівлива учасниця третьої вікової категорії, яка отримає першу премію фестивалю конкурсу «Кришталевий жайвір». Юлія Котлінська, місто Дунаївці Хмельницької області. Не те, щоб завжди усміхнений, але завжди дуже серйозний і солідний мужчина. Також лауреат першої премії у третій віковій категорії Вадим Сарванський, місто Тернопіль. У четвертій віковій категорії ми з задоволенням вручаємо першу премію фестивалю конкурсу «Кришталевий жайвір» Вероніка Дорош, місто Київ. Ну, а про наступного лауреата можемо сказати, що Одеса буде гуляти день і ніч. Першу премію у четвертій віковій категорії отримує Євгеній Шпаченко, місто Одеса. А що оплески? Ну і, звичайно ж, не забуваємо про номінацію «Вокальні групи» фестивалю конкурсу «Кришталевий жайвір». І у цій номінації першу премію нашого конкурсу отримує вокальна група «Сім Нот» арт-студія «Детський мір», місто Кривий Ріг. Всі, виходьте!
здається, 6 плюс 7 буде Лідія Михайленко. Ваші оплески 7 нот. Передбачаю, що зараз почнеться. Перша премія, четверта вікова категорія. Вокальний дует Appointed. Нігерія Замбія! Ваші оплески Бруно Кісі, Appointed. Ваші аплодисменти усім лауреатам першої, другої, третьої премії фестивалю конкурсу «Кришталевий жайвір». Також дипломантам ми дякуємо пані Лідії Михайленко, пану Олександру. Дякуємо вам, будь ласка. Аплодисменти! Ну, а для продовження нашої церемонії, я б сказала, для її фінальної, кульмінаційної точки, я знову запрошую на цю сцену міського голову Тернополя, пана Сергія Надала. Пане Сергію! У вас почесна і дуже відповідальна місія. Хвилююча мить настала, інтриги тримати вже більше не можемо, тому що хочемо оголосити людину, яка стала володарем гран-прі міжнародного фестивалю конкурсу дитячого та юнацького пісенного мистецтва «Кришталевий жевір» 2012. І не пошкодуйте, будь ласка, і ви, хто в залі, і всі, хто стоять на сцені, тому що ця людина, направду, це заслужила. Володарем, а точніше володаркою гран-прі міжнародного фестивалю конкурсу «Кришталевий жевір 2012» стає Маргарита Мелешко, місто Миргород, Полтавська область. Наші аплодисменти! Володар гран-прі фестивалю конкурсу «Кришталевий жевір» Маргарита Малешко. Це дуже сильний конкурс і для мене велика честь, що саме я стала володаркою гран-прі. Дякую. Маргарита Малешко, нагадую, місто Миргород, славна Полтавщина. Ваші оплески!